Читаємо газети. Різні, цікаві. Я на дивані. А я в ранці під каву. Новини, політика, програми «Комплект». Супертижневик. Восточний проект. Читайте у свіжому номері. Читайте у свіжому номері «Восточного проекту». Кримінал. Нічна стрілянина на площі. Поліція затримала стрільця. Здоров'я. Перша полуниця. Користь чи шкода? Чи важко бути багатодітною мамою? Мати 5 дітей розповіла про проблеми і радощі сімейного життя. Чи будемо з теплом? На Краматорській теплоелектроцентралі кажуть, що увесь опалювальний сезон підприємство відпускало тепло споживачам за заниженими цінами. Гонки на квадроциклах – екзотика для міста. Як проходив міський чемпіонат серед любителів мото і квадроциклів? До Дня вишиванки. У Краматорську підготували незвичайний фотопроект із назвою «Спадщина». Дивіться яскраві світлини у свіжому номері «Восточного проекту». Більше інформації та фото на сайті vp.donetsk.ua. Регіональний щотижневик «Восточний проект». Більше, ніж газета.